Okay. Glib, why don't we go next to you? Гліб, таке саме питання до вас. Ви знаєте, мені дуже важко згадувати навіть через рік те, що відбувалося 24 лютого, тому що у нас на півдні так сталося, що Миколаїв перший прийняв один з найважчих ударів російської агресії. Розпочалося ранок з того, що бомбардували залізничний вокзал, бомбардували аеропорти, бомбардували нафтосховища і зазнали вперше стратегічних ракет, які ми, на жаль, до цього ніколи не бачили і не розуміли, що це можливо. Мені, як керівнику телевізійному, надійшла команда «Червоний конверт». А це, знаєте, ми завжди, коли говоримо про безпекові моменти, розуміли, що під час війни існує цей конверт, але ми ніколи його не вживали. То фактично з часів Другої світової війни вперше на території України розпочалися справжні військові дії. І ми вперше, працюючи навіть в місті, потрапили на лінію фронту. У нас фактично стояла така перед нами виклик, якими взагалі мають бути не тільки засоби масової інформації, не тільки журналісти, але ми розуміли, що це буде боротьба за демократію і нашу країну. Я вдячний співробітникам Посольства Сполучених Штатів Америки, які були в цей час на зв'язку також і підтримували нас, і принаймні ми розуміли, що наша робота потрібна, і ми можемо бути корисні для того, щоб організувати тобто роботу в таких важких умовах. І ви знаєте, дуже дякую також польському прес-клубу, тому що польські колеги також вийшли на зв'язок буквально в перші хвилини, і це була важлива позиція наших друзів. І я дякую вам, шановні американці, за те, що ми в цю війну війшли разом. Єдине, що ви знаєте, дуже було важливо і для нас тоді, і сьогодні розуміння того, що треба зберегти журналістів, тому що якщо ми не збережемо журналістів, то ми не збережемо країну. І на це було, на жаль, переважна більшість. Translated. We should let your words be translated, okay? Yeah. So, Okay, yeah. you're saying. I'm writing things down, so it won't get lost. Я записую, коли я перекладаю, тому не хвилюйтесь. Але я почну. Glib started off by saying that even now, after 1 year of the full-scale invasion, it is difficult to think back to all the events that happened because at the time they were in southern Ukraine, and southern Ukraine, specifically Mykolaiv and the region of Mykolaiv, suffered immediately from Russian aggression. There was the immediate bombardment of railways, railway stations, the airport, even bomb shelters and where people were hiding. This sort of activity had never before been seen in this region, and by the people that were living there and working there especially. And there was specifically the use of strategic weapons by Russia on the territory of southern Ukraine, which was completely new to both the civilians and the people who were trying to protect the territory at the time. As a television manager, Glib, he discovered during the war sort of red envelope for use in times of emergency. And it was at this moment that they realized that the existence of the red envelope and having to use it and having to rethink everything that they do at this time meant that this was the beginning since World War II, essentially, of real war operations in Europe and in Ukraine, on the territory of Ukraine.
And essentially, Glib and his colleagues found themselves on the front line overnight and in a matter of simple moments. They also understood that it wasn't just media that they were fighting for and that they had to fight for on the front line, but also for democracy and for the future of their country, Ukraine. And then Glib wanted to particularly thank all the people and groups and organizations that reached out with support immediately, because this was key in realizing that their work was needed and they could continue being useful as people who worked in media and as journalists, even in such hard conditions. He thanked the Polish colleagues that reached out immediately and offered support. He thanks America and Americans, and he marks that then and now the mission is to save journalists, because if you can save journalists, then you can save the country. Okay, so this is fascinating. А можна ще одну коротку фразу, да, тому що дуже важливо подякувати за те, що вперше західна спільнота відкрила кордони для наших дітей і жінок, яких мільйони прийняли для того, щоб ми могли захищатися, більш розуміючи, що хоча б принаймні наші близькі знаходяться в безпеці. Так що я дякую, тому що вперше з останні 100 років ми мали можливість врятувати найкращих людей України від їх фізичного знищення. Так що це дуже важливо з точки зору, а потім я ще повернуся до тої ситуації, з якою нам прийшлося стикнутися, працюючи в цих військових умовах. Glib thought it very important to also remark that it was critical, and he's very thankful, not only he is very thankful for the opening of the western borders of Ukraine, because this allowed women and children, first and foremost, to find safety outside of Ukraine and in the neighboring countries. This allowed people that stayed in Ukraine and continued to work in Ukraine to have peace of mind, at least that their loved ones and close ones were as close to safety as possible.